Нехай вони роблять якісно свою роботу і хай нищать ворога. 27 ФПВ-дронів для 5 різних військових підрозділів придбали і передали сьогодні волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», каже виконавча директорка громадської організації Леся Стебло. До участі у акції під час розповсюдження патріотичних календарів долучилися, зокрема, навчальні заклади Хмельницької громади. Понад 400 тисяч саме було зібрано за підтримки Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Це садочки, це ліцеї, це гімназії, це загальноосвітні навчання. Заклади. Найбільший донат, який ми отримали саме від навчального закладу, це ліцей номер 5, сума донату 37 тисяч 800 гривень. Ми зібрали не лише силами учнів, це потужна освітня громада нашого закладу, це найперше батьки, педагоги, адміністрація також. У нас є навіть переможець, це 4 клас, який зібрав найбільше. І хочу сказати, що цей пес-патрон – літак і оці настільні календарі тепер насправді висять у дитячих кімнатах, там, де діти роблять уроки, у класних кімнатах в школі. Ініціатор акції, директор поліграфічної фірми, котра випустила календарі, Анатолій Посвістак каже, календарі не продавали, а віддавали за донат. Тут була не тільки ціль зібрати кошти, це була ціль, щоб, наприклад, і в деякій мірі, як виховна, що, наприклад, діти долучались до цього. Ми виготовили календарі, але ми їх не продавали. Це був, скажімо, ну, як компенсація людям, як подяка за донат, який люди роблять. Тому я не можу сказати, що це є продаж календаря, це є просто, ми передали його безкоштовно, а діти вже реалізовували, купляли, і це була така подяка кожному з них. Чоловік каже, поштовхом до організації акції став вчинок його сина, котрий займається допомогою військовим з 2014 року, коли віддав усі зібрані власні кошти на ЗСУ. Тоді задонатили ми разом, я передав своїх 25 тисяч, також додавали ще мої батьки, тобто ми разом зі сім'єю передали 70 тисяч гривень, купили на це Mavic 3. Аби зібрати кошти на 27 дронів, пішло 3 місяці. Їх передали 5 різним військовим підрозділам, розповідає волонтерка Катерина Луцик. Вартість одного дрона складає 17 тисяч 500 гривень. Дрони є різні, ми спиралися на рекомендації і на побажання наших хлопців, які з ними працюють, і ми обирали саме ті дрони, які є не одноразовими, їх можна використовувати багаторазово, в них є потужні батареї, крім того, в них стоїть захист від РЕБу, тобто це зараз одна з найбільших проблем на фронті. Коли хлопці розказують, що ворог за допомогою спеціальних станцій, він просто забирає наші дрони або садить, а ці є спеціальним захистом, який неможливо буде забрати. Ну, по крайній мірі, так гарантує виробник, і вони проходили тестування в нашому 8-му полку, і це підтвердили наші військові. Військовослужбовець із позивним «Тестер» каже, військовим дрони потрібні щодня і в великій кількості. Один дрон – це потенційно вбитий росіянин і збережене наше життя, життя наших хлопців, нашої піхоти, на яку ми всі працюємо. Дрони дуже потрібні, допомагайте, адже це дійсно рятує наше життя. За словами Лесі Стебло, акція не завершена. У планах – закупівля наступної партії дронів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Слава Україні!